Два банки заявили про початок видачі фізичних банківських карток за програмою «Єпідтримка». Наразі отримати пластикову картку із COVID-1000 можуть вакциновані від коронавірусу клієнти Альфа-банку та віртуального Монобанку. Зокрема, Альфа-банк вже розпочав видачу таких банківських карток у своїх відділеннях. А от клієнти Монобанку можуть замовити пластик до картки «Єпідтримка» із доставкою нової пошти. Випуск картки безкоштовний, а от за доставку доведеться сплатити 50 гривень. Також у межах програми «Єпідтримка» планується випуск пластикових карток з COVID-1000 і від державного «Приватбанку». Я ж нагадаю, що спершу вакцинованим двома дозами гроші перераховували лише на віртуальні картки. Тож ті, у кого немає смартфона, такою послугою до цього скористатися не могли.